Пожалуйста. Никто ничего. Не виключила котел, виключила, думаю, тут не гаит. Пенсіонерка Тетяна Дідонік через погіршення самопочуття перебуває на самоізоляції. Три дні жінка готує на електричній плиті, яку привіз син. Говорить, відключили газ у будинку не через заборгованість, а після звернення сусідів щодо різкого запаху в під'їзді. Місце витоку не з'ясували. Повернулись і пішли. Мовляв, ми нічого робити не будемо і все. Там якісь договори в них. А нам що? Тут діти живуть і одні пенсіонери. Що ж робити? Ось так в нас і вийшло. За 30 років свого життя в цій п'ятиповерхівці з такою ситуацією вперше стикається Ірина Мінюкова. За що ми чекаємо ці вже декілька днів, незрозуміло. І скільки це буде тривати, теж ніхто не каже. Ми телефонували, сказали б, що буде маленький термін, але окрім оголошення на будинку, яке ні про що не говорить, та яке повісили в день відключення, більше ніяких дій, нічого не робиться. Аби газопостачання відновили, 9 червня Ірина Мінюкова написала в контакт-центр міськради. Заявку прийняли, станом на обідню годину 11 червня виконання робіт не починається. В Миколаївгазі кажуть, працівники служби двічі виїжджали на місце. На жаль, на сьогодні нам не було надано доступ до всіх мешканців, до всіх помешкань цього будинку. У зв'язку з цим, для забезпечення безпеки наших споживачів, було прийнято рішення про відключення даного будинку від газопостачання. Телефоном юрист Юрій Барк говорить, аварійні ситуації, зокрема з газом, відповідно закону, мають усувати негайно. У даній ситуації я вважаю, що Миколаївгаз порушує законодавство відносно дотримання договору між споживачами та Миколаївгазом. І я думаю, що якщо споживач вважає, що його права визначені договором, порушені саме бездіяльністю Миколаївгазу, усунення аварійного відключення газової мережі, то споживач має повне право звернутися до суду з позовною заявою про компенсацію моральної та матеріальної шкоди, а можливо і перерахування якоїсь сплати за спожитий газ за період відключення. Дмитро Грицай показує документ, датований 10 червня. Говорить, процес відновлення газу запустили. Ми звернулися до балансоутримувача цього будинку «Південь-М» на вчорашній день. Представники цієї компанії були у нас. Був заключений, підписаний акт границь балансової належності і складено договір на відновлення газопостачання. Якщо працівники служби виявлять порушення в герметичності газопроводу, алгоритм дій наступний. АТ «Миколаївгаз» звернеться до балансоутримувача з проханням, щоб балансоутримувач звернувся до компанії, яка виконує, з якою заключений договір на технічне обстеження. І ця компанія повинна буде виконати ремонтні роботи. Якщо такого договору немає, АТ «Миколаївгаз» може надати ці послуги за умови складання договору з нами. У разі, якщо перевірка на герметичність внутрішньобудинкового газопроводу буде повністю проведена належним чином і не будуть виявлені якісь порушення, безумовно, максимум завтра буде повністю відновлено газопостачання по цьому будинку. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.